Екологічна толока на Запоріжсталі. Цими вихідними адміністрація та молодіжна організація комбінату влаштували масштабне прибирання на території поблизу одного з цехів. Генеральний директор, сьогодні всі директора, начальники цехів. Іменно ми зробили перший шаг. За цим послідують всі інші дії, іменно підрозділення. Роботи було вдосталь для всіх. Прибирали опале листя, косили траву, виривали бур'яни, спилювали засохлі гілки. Сьогодні погода сприяє цьому. До цього декілька тижнів ми не могли проводити ці роботи, але сьогодні цей день настав, як кажуть. Ми з гарним настроєм виконуємо всі роботи та наводимо порядок на даній ділянці. Такі весняні прибирання – незмінна традиція, якої дотримуються і під час повномасштабної війни. Ця традиція була заложена з початку роботи комбінату «Запоріжсталь». Ми робимо для себе, для людей, які працюють на цьому підприємстві. Екотолока – це ще й гарна нагода поспілкуватися з колегами, кажуть працівники «Запоріжсталі». Я вважаю, що це якось нас згуртує. Більше дізнаємося одне про одного. Мені дуже подобається. Така атмосфера, такий деньок теплий. Чаще б так було збиратися всі разом.